Я обіцяв нашим глядачам спитати, як перший тиждень з Олександром Олеговичем. Все хорошо. Єдине, що день, ніч не розумієш де, бо вночі треба вставати же. Взагалі, я скажу, що я вважаю, що це найкращий час зараз. Політика, все інше, це все таке. А от це нове життя, оця маленька дитина, це супер. І ви встаєте серед ночі? Звичайно, з дружиною разом, да, з Росітою. А як же? Памперси міняємо по 15, по 20 разів на добу. Що дитина? Пісі, какі, їсти, спати, плакати, коли животик болить, чи ще що-небудь. Я вже всі премудрості молодого папи вивчив. І все це робимо, і годуємо, і підмиваємо, і памперси міняємо. Насправді, я скажу, що воно не тільки ти багато часу це витрачаєш, і там ночами не спиш, да? От ми сьогодні з Росітою про це якраз говорили вранці, коли там черговий памперс міняли після того, як малий покакав. Порахували, пачка памперсів на 4 дні. Допомога там по народженню, по догляду за дитиною на місяць сім'ї – 860 гривень. Ми коли з роддому виписувалися, там оформляли документи на свідоцтво про народження, там є така графа, щоб надати інформацію на отримання соціальної допомоги від держави. Зрозуміло, що ми ніякої соціальної допомоги не претендуємо, слава Богу, нехай ця допомога буде тим, хто її потребує. Але от взяти, порахувати, я беру, рахую, скільки треба для того, щоб поставити дитину на ноги. На памперси, на пільонки, на підгузники, на шапочки, на носочки. Мама, яка годує груддю, їй треба їсти. А якщо, наприклад, не вистачає свого молока, треба догодовувати дитину сумішшю, за яку теж треба платити гроші. Ми в аптеці купили цю пачку. Там 34 баночки, да? Кожна баночка там що-то по 40 гривень чи по скільки. Тобто все це величезні-величезні гроші. А потім дивуємося, що дітей не народжують. А як їх прогодувати? Тому я абсолютно впевнений, що треба переглядати всі ці соціальні стандарти державні по допомогу держави по догляду за дитиною. Не 860 гривень на місяць, на пачку памперсів не хватить. А мінімум хоча б разів у 10 піднімати, для того, щоб мамочки могли дитинку памперси купити, погодувати і забезпечити. Минулого тижня одразу після вас був Володимир Борисович Гройсман, який згадував як одне з своїх досягнень, це в тому числі і бебі-бокси, які почали видавати в пологових будинках малечі. Чи отримали ви ось цей гройсманівський бокс? Ні, бебі-бокс ми не отримували. Ми отримали чудовий подаруночок, якийсь там символічний від пологового будинку. І це просто фантастика. І ми їм дякуємо, цим чудовим лікарям, і санітарочкам, і медсестричкам, усі ті, хто дивилися і за Росітою, і за малим, і допомогли добре народитись, без будь-яких ускладнень. Це дуже правильно. Гройсман придумав бебі-бокси. Треба зараз щось придумати. Треба максимально підтримувати сім'ї з дітьми. Треба підтримувати молоді сім'ї, вводити програми. От я пропонував, на жаль, мене не почули. Розписалася сім'я у ЗАГСі. Дайте кредит під 3% на придбання житла. І будівельникам вигідно, бо вони будують житло, і сім'ї вигідно, бо вони живуть в своїй квартирі. Коли сім'я живе в своїй квартирі, а не тиняється по найманих кутках, уже легше. Уже є де тій дитинці рости. Обов'язково треба переглянути бюджет і збільшити допомогу по догляду за дитиною. Дати більше ці бебі-бокси, дати памперси, дати дитяче харчування, дати, ну, лікар повинен кожен там тиждень чи раз на два тижні оглядати дитину. А все це гроші.